на придбання апаратів ШВЛ, на придбання пульсоксиметрів, на придбання моніторів, на придбання захисного одягу, на впорядкування роботи кисневої станції в Хмельницькій міській лікарні. І фактично для усіх наших медичних закладів загальна сума – це 19 мільйонів 800. Крім того, ми ще маємо 3 мільйони гривень в резервному фонді. Це так само ті кошти, які ми плануємо витрачати безпосередньо на протидію поширенню коронавірусу. Тобто фактично 19 800 – це цільові кошти, ну і безпосередньо 3 мільйони, які ми можемо витрачати в будь-який час.